Тепер не треба витрачати шалені гроші, аби поїхати на інший кінець світу і попірнати з аквалангом. Будапешт запрошує шукачів пригод до дайвінг-центру, який розташований просто під містом. Чим унікальний такий центр, дізнаємось від Єлизавети Журавель. Столиця Угорщини відома не лише своїми термальними джерелами. Далеко не всі туристи здогадуються про існування справжньої оази прямо під самим Будапештом. Підводна система печер Януш Мольнар, що названа на честь угорського фармацевта, стала відкриттям для любителів дайвінгу. Для британки Лаури це місце виявилося набагато цікавішим, аніж звичайний дайвінг в океані. Ми в Будапешті. Це місце просто неймовірне. Уперше печеру дослідили на початку 50-х років минулого століття. Після проведення низки досліджень археологи дійшли висновку – формування цілого підводного комплексу відбувалося протягом кількох тисячоліть. За цей час у ньому утворилася своя екосистема. Побачити риб та розмаїття водоростей – справа буденна. Загалом печера простягається на 6 кілометрів, з'єднуючи своїми лабіринтами дві частини угорської столиці – Буду та Пешт. У середині печери існує унікальна екосистема. Вона складається з організмів, які більше ніде не зустріти. Дослідження цього середовища наводить на думку, що життя на землі може існувати і в екстремальних умовах. У 2015 році печеру перетворили на дайвінг-центр. Але зробили це не одразу. Дослідники запевняють, тунелі вивчені лише на 40%. Деякі частини лабіринтів можуть становити небезпеку для шукачів пригод. А тому в один день дозволено пірнати не більше 30 дайверам, та й то лише після годинної інструкції. Ще одна причина таких обмежень – наше власне бажання зберегти печери такими, якими вони були багато тисячоліть тому. Робота у цій місцині не припиняється ані на хвилину. Вчені продовжують збирати зразки унікальної флори та фауни для лабораторних досліджень. А поки підводна печера ще зберігає свій первісний вигляд, туристи із найвіддаленіших країн прямують до Угорщини, аби побачити цілий світ під великим містом. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер.